Добрий вечір, 18 година, час подій. Мене звати Сергій Окішев. І до новин Донбасу станом на цю мить. Ювелірний салон, де зчинили збройний напад та вбили охоронця, сьогодні зачинено. Поліція продовжує шукати підозрюваного. Про це телефоном нам розповіла речниця Нацполіції Донеччини Іванна Ященко. Нагадаю, ювелірку в Бахмуті на вулиці Торговій пограбували вчора у 4:30 вечора. Працівник охоронної фірми загинув на місці від вогнепального поранення. Чоловіку було 38 років. За словами Іванни Ященко, зараз камери відеоспостереження опечатані. В поліції працюють над фотороботом нападника. Більше жодної інформації речниця не розповіла, посилаючись на таємницю слідства. Інформацію про знайдену зброю речниця поліції Донеччини Іванна Ященко поки не спростовує і не підтверджує. Телефоном вона повідомила, що наразі зв'язується з керівництвом обласної поліції. Камери раніше, звісно, опечатані. Як речові докази, хочеться звернутися до мешканців, які, можливо, чули або стали свідками того, що сталося. Ми просимо повідомити на лінію 102. Конфіденційність ми зі своєї сторони гарантуємо. Це відео з камер відеоспостереження сьогодні виклав на YouTube-каналі користувач «Донбас Лайф». Там видно, як чоловік заходить та забирає з крамниці коштовності. За словами Іванни Ященко, щойно спіймають підозрюваного, поліція одразу дасть прес-конференцію. Як ми розповідали вчора, за фактом розбою та умисного вбивства відкрито кримінальне провадження. Максимальне покарання за цими статтями – до 15 років за ґратами. Сьогодні у 10:30 сєвєродонецькі тролейбуси зупинилися. Луганське енергетичне об'єднання знеструмило тролейбусне управління за борги. Транспорт, що не встиг дістатися депо, на буксирі тягнули військові. Сьогодні було прийнято рішення за борг майже 1 мільйон гривень провести відключення даного підприємства. Ніяких подвижок в частині якихось гарантій, якихось обіцянок. В принципе, на меня никто не выходил. Задолженность образовалась, это месячное потребление данного предприятия. Будем сейчас пытаться договариваться с Лео. Мы им писали до этого гарантийные письма, что будем оплачивать это. Ну, они не согласились. Будем включать область, будем просить дальше народных депутатов. Может, они нам смогут помочь, чтобы включили хотя бы электроэнергию, чтобы мы выехали. У Слов'янському відділенні Державної міграційної служби збільшили кількість спеціалістів, які будуть видавати ID-паспорти. Купили комп'ютерну техніку та обладнали додаткове робоче місце. Обслуговувати там будуть тих, хто отримує паспорт уперше. Чому це зробили саме зараз, знає Наталя Нагорна. 14-річний Микита прийшов отримати ID-картку. Закінчую 9 клас, ну, технікуму хожу. ID-карта нужна для того, чтобы сдать ЗНО. 12 октября подал документы молодой человек. Сегодня 14 ноября он получает готовый паспорт. Месяц оформляется паспорт в первый раз по достижению возраста. Держу в руки первый раз. Теперь как взрослый. С паспортом. С ID-паспортом. Майбутнім абітурієнтам необхідно оформити ID-паспорти, каже начальниця управління освіти Краматорської міськради Марина Мозольова. Без них не зареєструють на зовнішнє незалежне оцінювання та не пустять до пункту тестування. Перша категорія людей, які будуть зареєстровані у разі відсутності ID-картки, це діти з тимчасово непідконтрольних територій. Також винятки зроблені для іноземців та осіб без громадянства. Тоді вони можуть надавати інший документ, який посвідчує особу. Особу, яка звернулася за захистом в Україні, ну, тоді вони мають надати копію довідки про звернення щодо захисту в Україні. І особи з окупованої території, які є учнями закладів освіти, якщо вони втратили документ, посвідчуючи особу. Для майбутніх вступників, що отримують паспорт уперше, ця адмінпослуга безкоштовна. Свідчення про народження дитини, паспорта батьків в оригіналі,
предоставить довідку форму 13, додаток 13 постанови 302, она так и называется, довідка про реєстрацію особи. Если есть идентификационный номер, который будет носиться в паспорт, вот с этим перечнем документов. У Слов'янському відділі міграційної служби, за словами Олександра Ясинського, щодня видають близько 40 ID-карток. Працюють 3 інспектори. За 5 днів до них долучиться ще один. Це пов'язано з тим, що зараз йдуть сезон ЗНО, і учні повинні надавати своєчасно паспорт громадянина України для реєстрації на ЗНО. Тому Державна міграційна служба вирішує ці питання разом з відділом освіти, щоб якомога більше охопити дітей. Талони на прийом можна отримати після реєстрації в електронній черзі на сайті міграційної служби. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук, події. Нагадаю, перше тестування з математики відбудеться 21 травня 2019 року. Скласти ЗНО за свідоцтвом про народження зможуть тільки ті школярі, яким 14 виповниться після 1 травня 2019 року. Новонароджений хлопчик, якого підкинули до Луганської обласної дитячої лікарні, у стабільному стані. Його життю нічого не загрожує. Медики продовжують обстежувати дитину. А правоохоронці шукають її родичів. Докладніше у сюжеті. Немовля під наглядом лікарів у відділенні реанімації. Медики встановлюють, чи немає у нього захворювань чи наслідків переохолодження. По внешнім видам дитина доношений. По всей видимости, он родился в роддоме, на что указывают специфические особенности ухода за этим ребенком. Ребенок был чистый. В данный момент его состояние стабильное. Он кушает, усваивает питание. Возраст ребенка приблизительно несколько дней. Дитину знайшли 13 листопада біля одного зі службових входів до лікарні. Новонародженого знайшли о 17-й годині біля входу до інфекційно-діагностичного відділення. Жінка поклала дитину біля дверей, подзвонила та втекла. Ребенок був одет в махровий костюмчик і шапочку. В екстреному порядку він був согрет і переведен в відділення анестезіології, реанімація новорождених. Внешніх повреждень у дитини не обнаружено. За цією будівлею відділення патології новонароджених. Там у спеціальному вікні життя дитину можна залишити анонімно. Зараз воно не працює через ремонт. Біля інфекційного відділення жінку, що залишила немовля, зафільмували камери спостереження. Було встановлено, що жінка приблизно віком до 30 років. Ростом 1,60-1,65 м, залишила біля двері Луганської обласної лікарні немовля з пакетом, якому була залишена записка 11.11.2018. Вирішується питання щодо внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 166, це не здійснене виконання батьками обов'язки, які спричинили тяжкі наслідки. Батькам хлопчика загрожує до 5 років за ґратами. Були опитані таксисти, які працюють в цьому районі, а також водії маршрутних засобів, які перевозять людей до лікарні та зворотньому напрямку. Також зі свого боку хочу звернутися до громадян міста Лисичанська щодо надання допомоги встановленні матері, яка, можливо, залишила дитину. Якщо родичів малюка не знайдуть, його переведуть до обласного будинку дитини в Северодонецьку. Анастасія Дашко, Роман Царевський, події. На Луганщині це третій подібний випадок у цьому році. Попередні були в Рубіжному та Троїцькому. Батьків не знайшли. Сьогодні в Кропивницькому о 13-й розпочалась зустріч проректора Донецького медичного університету з іноземними студентами, аби обговорити умови навчання. Про це повідомив ректор вишу Петро Кондратенко. Нагадаю, вчора студенти влаштували акцію протесту. На неї, за даними організаторів, зібрались близько 500 людей. Просили, щоб їм організували практику.
Ми приїхали сюди, щоб навчитися лікувати людей, тому нам потрібно самовдосконалюватися, і університет має надати нам можливість практикуватися. Нам необхідно більше лікарського досвіду, більше обладнання і кращу інфраструктуру. Саме тому ми зібралися сьогодні тут. У нас другий курс, одна практика. У нас на другому курсі була одна практика, і ніхто нам не допомагав. Ми самі ходили до лікарні. З нами не було ні інструкторів, ні викладачів, які б мали нам допомагати. Ми про все дізнавались самі. Я як студент третього курсу вже маю ходити на медичну практику, але ми вивчаємо лише теорію. Нам бракує анатомічних макетів, лабораторій, бібліотек, багатьох матеріалів і обладнання. І ми не можемо навчатися без цього. Це все необхідно для навчання. Тут знаєте, скільки стран учиться? Більше, свише 20 стран. В цьому університеті навчаються студенти з понад 20 країн. Якщо кожен напише в своє посольство, то це вийде на міжнародний рівень. Ви самі розумієте, що буде після цього. Закриють університет. Ректор медичного університету Петро Кондратенко зазначив, що у Кропивницькому студенти навчаються тільки до третього курсу. У нас в Кропивницькому там третій курс максимум. І у них тільки начало клінічних дисциплін. Поэтому со всеми лечебными учреждениями есть определенные договоры по сотрудничеству. Что касается дополнительного оборудования, ну, вы должны понимать, что любое оборудование – это закупка, это средство. Я говорил о том, что есть на сегодняшний день огромная задолженность перед университетом вот фирмы-контрактера, которая, к сожалению, нам не оплачивает за обучение студентов. Поэтому вот сейчас мы получили определенные средства. Вот сейчас мы закупаем оргтехнику, мы закупаем сейчас книжки, мы закупаем сейчас специальные тренажеры для студентов. Мы готовим документацию, мы сейчас выходим на тендерные процедуры. Пробити свердловину задля водопостачання хочуть працівники Сватівського народного дому. Там воно відсутнє 2 місяці. Через це у закладі культури зачинили туалети. Глядачам, учасникам самодіяльних колективів та працівникам доводиться користуватись зручностями, які розташовані на вулиці. А техпрацівниці носять воду для миття підлоги з дому. Подробиці далі в сюжеті. Восьмирічний Олег та семирічна Вікторія відвідують студію спортивно-бального танцю, де окрім них займається ще півсотні дітлахів. Кажуть, нині тренуватися незручно, бо у приміщенні туалети зачинені. Ми ходимо до туалету, який знаходиться на вулиці. І холодно? Да, холодно. Дітям є і 4 роки, і 5, і 10, і 15. Ну, старше може бути і проще, але все одно. Тобто, почали проблеми з'являтися, то, що дети начали болеть, потому что во время процесса обучающего они разогреваются, потом им нужно выйти в туалет, допустим, по своей нужде. Близнюки Даша и Маша – учасники іншого танцювального колективу. На заняття прийшли разом з мамою. Розкалений ребенок, який розжарився, виходить, він йде на вулицю, де ну, не дуже, скажімо так, хороші санітарні умови. До вуличної вбиральні без вікон та дверей 2 місяці ходить і 27 працівників народного дому, керівники колективів, режисери, методисти, працівники сцени. Ну це холодно, це сквозняк і це, вибачте, це хвороби. Воду для миття підлоги, говорить директорка закладу, працівники набирають вдома. Ми ходимо то до мене додому брати воду, то Васильич, сантехнік наш, привозить от себе з дому воду. Технічки йдуть в бутилках, привозять теж з дому воду, тому що в Білому домі, в адміністрації, вибачаюся, ми не можемо взяти особливо води. Ми брали, але вони ж теж є якісь норми, у них є ліміти, і ми розуміємо це. І так у всіх ліміти, тому ми не можемо брати в якихось установах цю воду. За словами керівниці закладу, постачальник пояснює відсутність води зношеністю лінії, що веде до цього приміщення, а також відсутністю схеми розташування старих мереж для проведення ремонту. Я не знаю особисто цю людину так, щоб добре, да? Але його відповідь, як він мені сказав, ну знайдіть мені, будь ласка, той отвір, куди треба ту трубу засунути. Ну, вибачте, ви професіонал, ви працюєте в цій сфері, це ви мені знайдіть. Директор Сватівського водоканалу, як повідомив виконуючий обов'язки керівника, у відпустці.
Все магистрали, которые пришли в негодность, они лежат местами 70 лет, вместо 10 советской гарантии. Это одно. А второе, на эти все магистрали нет карт, чтобы определить, где труба и куда ее подключать. Это очень все сложно. За словами керівниці закладу, найближчим часом у домі мають розпочатись роботи з організації автономного водопостачання. Планують пробити власну свердловину. Вартість робіт – близько 20 тисяч гривень. Євген Тетяничко, Юлія Щербак, події. Сьогодні сєвєродончан безкоштовно перевірили на вміст цукру в крові. Цю акцію до Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом організували медики Луганщини. За 4 години обстежилися понад 130 людей. Чи виявили діабетиків та чи вистачає безкоштовних ліків для хворих в області – дивіться далі у сюжеті. Сєвєродончан на цукровий діабет медики обстежували в міському палаці культури. Там від 10-ї ранку людям вимірювали артеріальний тиск, їх зважували, брали кров на вміст цукру. З результатами обстеження ті йшли на консультацію до ендокринологів. 6,4. Норма 6 або 6,1. У нас 6,4. Тому пройдіть. За 4 години обстежили понад 130 людей. Цукровий діабет виявили у 6. Одна з них – Галина Пушкіна. На обстеження прийшла з подругою. Про те, що цукор в її крові перевищує 14 мілімоль, каже, не здогадувалась. Померила, звісно, для себе виводи зробила неутішительне. Повищений сахар і давлення повищено. Доктор дав хороші рекомендації мені, що звернутися до ендокринологу або сімейному врачу. І навіть лікарства прописав, як можна приймати лікарства. Сахар крові, якщо виявлений 14 і вище, це вважається вже состояние, яке опасно для життя, яке може визвати появление кетонов. Это то состояние, которое, в принципе, уже рассматривается на назначение инсулина. За рецептом ендокринолога отримати інсулін в аптеці можна безкоштовно, каже завідувачка аптечним пунктом Ірина Тимофієва. Ліки є в наявності. Назначається тільки врачом. Там підбирається дозировочка, видається приблизительно на місяць. В некоторых случаях могут немножечко увеличить, там на 2 месяца, если какие-то там поездки, командировки. Стоимость тоже различная инсулинов. Где-то отечественные тоже флаконы, может 300 гривен быть, картриджи от 150-108 гривен. Один раз в неделю у нас пополнение идет инсулина. Просто это температурный режим, холодильник, допустим. Каждую неделю привозят с помощью это сумки-холодильники, и поступление идет. Пациенты делают инъекции инсулина либо инсулиновым шприцом. Нужно следить обязательно, когда шприц покупают в аптеке, чтобы он был обязательно на 100 единичек, чтобы адекватная была доза инсулина. Либо же некоторые пациенты колят инсулин шприц-ручкой. Есть шприц-ручки одноразового использования с уже готовым инсулином. Пациент колет этот инсулин месяц, а потом шприц-ручку выбрасывает. Есть шприц-ручки многоразового использования. Сюда нужно вставить картридж инсулина, шприц-ручка закручивается. Специально в аптеке продаются иголочки инсулиновые. Иголочка накручивается на шприц-ручку. Верхний колпачок снимается, внутренний колпачок снимается, и вот можно делать инъекции инсулина. За словами експертки з напрямку ендокринології Євгенії Гондаревої, цукровий діабет посідає перше місце серед ендокринних захворювань на Луганщині. Сахарний діабет займає перше місце серед всієї ендокринної патології. Всього насчитується около 35 тисяч ендокринних захворювань, сахарний діабет – перше місце. Всього около 17 тисяч пацієнтів, які боліють сахарним діабетом. Із них 4 тисячі – це пацієнти, які отримують інсулінотерапію. Діток – 162 чоловіка. За словами Євгенії Гондарєвої, цьогоріч цукровий діабет загалом виявили у 818 жителів Луганщини. Євген Тетяничко, Сергій Іванов, події. У Краматорську триває всеукраїнський конкурс серед дівчат на інвалідних візках «Краса без обмежень». Сьогодні 10 учасниць демонстрували свої кулінарні здібності. Готували смаколики до чаю, дріжджевого тіста та відповідали на провокаційні питання журі. В этом году было более 40 заявок. К сожалению, только 10 смогли отобрать финал. И
сегодня все участницы принимают в конкурсной программе, в кулинарном батле. Соревнуются, кто же из них самая лучшая хозяйка. Завжди, як є настрій, буде завжди смачна їжа. А так, коли в мене борщ люблять в моїй сім'ї, в сім'ї і плов. Вчора дівчатка пробувала себе у ролі фотомодели. Переможницю конкурсу «Краса без обмежень» оголосять 16 листопада. І до погоди, якою вона буде завтра, пропоную дізнатися просто зараз. У четвер, 15 листопада, на Луганщині, за прогнозами синоптиків, мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 9-14 метрів за секунду. Температура вночі до 8 градусів морозу, вдень до 4 тепла. У Сєвєродонецьку без опадів. Вночі температура повітря до мінус 7, вдень на термометрі 1 з позначкою плюс. Без опадів також і Луганську. До 6 градусів морозу вночі та до 3 тепла вдень. На Донеччині хмарно з проясненнями. Вдень місцями слабкі опади та ожеледь. Вітер східний 9-14 метрів за секунду. Місцями пориви до 20 метрів за секунду. Нічна температура повітря становитиме до мінус 6, денна не більша за 3 градуси тепла. У Краматорську вдень слабкі опади. Вночі на термометрі мінус 6, вдень до плюс 1. У Маріуполі також можливі невеликі опади. Температура повітря вночі до мінус 3, вдень 1 вище нуля. У Донецьку хмарно, без опадів. До мінус 5 вночі та до 1 градусу тепла вдень. На цьому у мене все. Інформаційні підсумки дня підіб'ємо, як завжди, о 21-й годині. Більше новин у Фейсбук. Я ж бажаю вам вдалого закінчення робочого дня та гарного настрою.